Забув про честь і про погони. На Вінниччині колишній прикордонник організував схему незаконної переправи дезертирів через Дністер. Разом з поплічниками 36-річний житель Могилів-Подільського району гарантував безперешкодну поїздку до Молдови. За це від 2 до 8 тисяч доларів з клієнта. Справу поставили по-військовому. Кожного, хто прагнув втікти з України, ретельно перевіряли, проводили співбесіди та інструктажі. Але прорахувались. Під час спецоперації кордівці прихопили злочинців на гарячому. Вони намагались втікти на автомобілі, однак не вийшло. В салоні правоохоронці знайшли гроші і чимало компромату. Колишньому прикордонникові вже повідомили про підозру. За ґратами він може провести до 9 років, а все майно конфіскують.